Формадол – таблетки від головного болю. До нашого ефіру вже долучився Микола Давидюк, політолог. Микола, я рада тебе вітати. Доброго дня, вітаю. Я почну з новин, які до нас надходять з фракції, з партії «Слуга народу». Ось напередодні вийшов з заявою голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Він сказав, що народний депутат Богдан Торохтій, який їздив відпочивати в Болгарію під час воєнного стану, має скласти депутатський мандат і повернути в бюджет гроші, отримані як компенсацію за оренду житла. Нібито нічого надзвичайного в цій заяві немає, це політична заява, і голова фракції звертається в такий спосіб до народного депутата проявити совість і піти з політики через порушення. Якби не одне але, буквально тиждень тому у великому інтерв'ю Давид Арахамія заявив, що відпочинок Арістова на Мальдівах і відпочинок Торохтія в Болгарії – це не одне й те саме, і тому не треба порівнювати. І жодним словом він не обмовився про те, що Торохтій має скласти мандат. Що сталося за тиждень? Скажімо так, кількість депутатів, які десь відпочивали, росте, і це вже така дюжина депутатів. Можливо, дійсно тут варто з точки зору якості відпочинку погодитись з паном Арахамією, що Мальдіви все ж таки не Болгарія, без образ для Болгарії. Вони нам дуже сильно допомагають зброєю, а Мальдіви навпаки Росії допомагають чіпи поставляти. Але мені здається, що з точки зору величини чеку і кількості нулів, напевно, є різниця. Не знаю, ні разу не був на Мальдівах, але я думаю, що історія тут в суспільному резонансі, який почав наростати, і населення все ж таки не погодилось з тим, що і якраз таки Мальдіви, і якраз таки Болгарія, і Барселона, до речі, і багато інших міст. Це історія про те, що порядку немає у фракції, в партії, про те, що депутати розбіглися як миші. Кожен займається відпочинком, і війною вони явно не живуть. І найголовніше, що за цим всім ще й ховається якраз таки корупція. За цим всім ховається незаконне збагачення, за цим всім ховається несплата податків, за цим всім ховається незаконний виїзд за кордон і багато-багато інших речей. І я думаю, що це спотворює позитивний, до цього навіть святий образ України в очах західних політиків і західного електорату. Бо коли бачать потвори, які сидять на Мальдівах, Болгаріях, Ніцах, Барселонах, тоді електорат каже своїм політикам: а ви впевнені, що ви хочете їм давати мільярди? Що ви хочете закупати сотні танків? Що ви хочете давати їм десятки F-16? Вони спотворюють образ країни. І це люди, які роблять так, щоб через їх відпочинок, щоб ці задніці засмагали на пляжах, то військові недоотримують зброю. Люди в окопах недоотримують снаряди, гвинтівки, бронемашини, танки і багато чого іншого. Бо, вибачте, мене хтось захотів позасмагати. І це ж, знову ж таки, це зараз там «Слуга народу» під прицілом, але чи є такі люди в Кабміні? Є. Чи є такі в прокуратурі? Є. Чи є такі в інших фракціях? Є. Микола, в прокуратурі 100% є. Прокурор Симоненко, заступник, колись заступник Венедиктової, ось його там з посади зняли, але, наскільки я розумію, з прокуратури не звільнили. Тому, безумовно, це не лише «Слуга народу», це 100%. А тут просто скоріше про те, що «Слуга народу» – це провладна партія, це найбільша фракція у Верховній Раді, від якої багато що залежить, і вони своєю поведінкою якраз це мають давати якийсь приклад і орієнтир, а відбувається все навпаки. Політичні якісь орієнтири, безумовно. Але що цікаво, теж один дуже, такий спірний момент. Арахамія, тиждень тому він сказав, немає претензій до Торохтія, бо він був в Болгарії, а не в Мальдівах. Потім щось сталося, можливо, Арахамії все-таки пояснили різницю між Мальдівами і Болгарією. Він змінив свою думку, і він тепер вийшов і каже, Торохтій має скласти мандат. І от що каже Арахамія?
Торохтій мав час на те, щоб пояснити свою поведінку під час війни і спробувати хоч би якось реабілітуватися, але не зробив цього, і слугам увірвався терпець. Як варіант, каже Арахамія, він міг продати що з елітного автопарку своєї родини і передати кошти на потреби оборони. Це нікого не виправдовує, але хоча б дає зрозуміти, що людина усвідомила свою помилку і більше так не вчинятиме. І в мене тут насправді велике питання. А якщо, припустімо, Торохтій, який був в Болгарії, ну, продав би там щось зі свого автопарку і передав би гроші на оборону. Невже це індульгенція для того, щоб і надалі залишатися в політиці? Не індульгенція, вибори визначили, але це був би хоча б намір, і зрозуміло, що він хоча б зрозумів, що скоїв, і він готовий допомагати країні. А коли ми бачимо підлу, цинічну, ницу поведінку депутата, що мені все рівно, а ви мені нічого не зробите, ну, насправді ж теж, а що таке скласти мандат? Ну, типу, на що він постраждав? Я розумію, якби сказали, друже, сорі, але тебе чекає чесний суд. Тебе чекає реформована віп-камера з кондиціонером, зрозуміло, що там, можливо, навіть з бібліотекою, з чистою білизною. Ну, от будеш платити, в тебе грошей вистачає, але тебе чекає камера. А ми бачимо, що зложи мандат і їдь назад в Болгарію, і їдь назад на Мальдіви, їдь куди хочеш. Типу, тебе ніхто ні до чого не зве. Політична відповідальність ніхто не несе. Ну, от, і найголовніше, що ці депутати складають мандати, не складають мандати. Поки що це велика рибалка на каналі Discovery. Це те, що було при Юрії Луценко. Ловлять, показують, злять суспільство, злять західних партнерів, їхній електорат злять, і нічого не відбувається. Ніхто не сідає, їх стрижуть на гроші, їх стрижуть там, типу, на різні зобов'язання, в тому числі в парламенті. Знову ж таки, там готуються ж рішення, за які вони там не готові голосувати. Готуються. Ну, от їх, типу, зараз всіх ставлять в стайло, закривають очі, що ви будете голосувати, теж вам прийшлють з офісу. Ну і все, типу, і всіх це влаштовує. Ну, от, але ніхто ж по факту реально не відповідає ні за що. Ці депутати, ніхто там, звідки ці гроші, звідки машини, як він виїжджав, всім все рівно. Всі, типу, просто займаються цією фотоохотою, ловлять, показують, створюють скандали. Але це ж теж не боротьба з корупцією. Це імітація боротьби з корупцією. Коли ви начебто щось робите, але ж нічого не відбувається. Вони далі тарахтять на цих болгарських пляжах і все. А знову ж таки, ну, наскільки я знаю, там під 100 справ на депутатів. Нам зараз теж дають такий певний перформанс, по одному викидають, демонструють. Але ніхто не сидить. Перше і друге, ці золоті хлопчики повинні стати донорами армії. Вони повинні стати донорами фінансовими протистояння. Ну, якщо в них так багато грошей, що вони аж виливаються через верх, чому ми повинні заважати цим людям донатити на ЗСУ? Тут зараз не ці дрони збирають, люди останні віддають. Ви знаєте, що найпопулярніший донат – це 20 гривень. 20! А мальдівська відпустка на порядка місяця – 200 тисяч, не гривень. Розумієте, типу, ось вам середній чек депутата, і ось вам середній чек нормальної людини, яка ходить на роботу і підтримує армію. Ось в цьому різниця. І тому зараз, типу, склав мандат, не склав мандат, ну, виглядає смішно. Ну, хтось там зайде, другий. Ну, от, але чи вирішує це ситуацію з корупцією в парламенті, в Кабміні і владі в цілому? Ні, не вирішує. Вони живуть далі старим життям. Вони живуть в режимі яйця по 17. Вони живуть в режимі, що літати можна. І багато хто з них себе ні в чому не обмежив. Обмежили себе тільки звичайні люди, яким ще й потім подають геніальні ідеї, що треба ще на 3 роки заборонити виїзд після війни. Бо, вибачте мене, вони не розуміють, як управляти державою, бо розучились управляти вільною, незалежною, демократичною державою. Бо спочатку 1,5 роки чи 2 ковіду, 1,5 роки війни, ну все, розучились управляти виборчими і демократичними процесами. А як навчитися жити без єдиного марафону? Це ж теж завдання. Можливо, марафон треба залишити хоча б на 10 років. Бо якщо ми марафон не залишимо, нападе знов Путін і нас всіх переможе. Тому треба марафон залишати. Так виходить? Ну, тому це насправді це автократичні такі замашки влади, прощупування, дозволять чи не дозволять. Але тут є буква закону, депутати порушували, то хай сидять. Чого ми повинні їх захищати?
Такий відступ буде не по темі, але ось ти сказав таку тезу, що ну склав мандат, а замість нього прийде інша людина, хто далі по списку. Я просто інформацію поділюся з нашою аудиторією, раптом хто не знає. Так от, коли депутат Юрій Арістов, який їздив на Мальдіви, склав мандат, і, до речі, щодо Арістова там відкрите провадження, і йому вже обрали запобіжний захід, буде суд за підробку документів, він виїхав за кордон, зробив собі лікарняний і подався на Мальдіви. Так от, замість нього у Верховну Раду далі, хто там ішов по списку, зайшла Наталія Локтінова, Наталія Локтіонова, і журналісти «Слідство інфо» називають її сестрою багаторічної помічниці президента Володимира Зеленського Марії Левченко, посилаючись на їхні спільні фото, і судячи з офіційної біографії, на момент виборів у 2019 році, коли Наталію Локціонову включили до списку партії «Слуга народу», вона була безробітна. Це просто так для розуміння, що одні йдуть, так, і коли їх ловлять на якихось корупційних діяннях там чи виїздах, якщо вони зрештою йдуть, то от замість них заходять другі люди. Ну, це як приклад, хто заходить. Це був такий ліричний відступ, але мені здається теж красномовний і важливий. Микола, є ще один скандал, насправді, який буквально вчора прогримів, знову в «Слузі народу», ну, так виходить, ми ж не спеціально притягуємо ці історії. Чинного народного депутата Анатолія Гунька, теж від «Слуги народу», затримали на хабарі $85 000. Нібито він брав цей хабар у приватного підприємця за передачу в оренду державних земель. Анатолій Гунько вже сказав, що його обрали люди, і що складати мандат він не буде. Ось, голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк вже відхрестилася від Гунька і сказала, що Гунько взагалі-то не член партії «Слуга народу», він член фракції, так що це камінь в огород Давиду Арахамії, хай він з ним сам розбирається. Давид Арахамія закликає Гунька скласти мандат, але Гунько якось не поспішає. Ну, поки там справу ведеться, він цілком може бути, поки справу ведуть, він цілком може бути депутатом. І знаєш, Микола, я подумала, що коли ж «Слуга народу» зайшла у Верховну Раду, я ж буквально до кожного депутата підходила і знайомилася з ним. І мені здалося, що я вже знаю там всіх. Але от цей Богдан Торохтій, який поїхав в Болгарію, Анатолій Гунько, який взяв хабар $85 000. Я сама про них лише зараз дізнаюся. Виявляється, скільки там ще невідомих постатей залишається навіть для нас, журналістів. Ну, насправді, теж непогана можливість вивчити всіх слуг і, скажімо так, всіх, кого не довчили за 4 роки. Зараз люди розкриваються, показують себе, показують, хто вони є, сутність. Ну і знову ж таки, якість набору у фракцію. Тому що стало зараз вона була з боком, ця якість набору. Підміна понять через те, що хотіли нових, а дали невідомих. І ось це найгірше, що сталося, через те, що невідомий без біографії, ну от виявився, ну, типу, здавалось би, ну, новий, він автослесар, да, продає биті машини з Штатів. А виявляється, що він же такий же хабарник, ну, от, і поціновувач лакшері життя, як і ті самі, що сиділи в ОПЗЖ, чи в БПП, чи в будь-якій іншій партії. Розумієте, ну, знову ж таки, це обман, і це ж питання не до Рахамії, чи там до Шуляк, не вони списки складали. Це питання якраз таки до політичного ядра і керівництва. Типу, ви ж набирали, знову ж таки, а їх безкоштовно брали, чи за гроші? Питання. Ну, от, і я думаю, що це насправді речі, які зараз теж треба зрозуміти тренд. Хто демонструє корупцію? Влада? Чи, наприклад, антикорупційні органи, які надихаються прикладами боротьби з корупцією і відсутністю корупції в західних країнах і кажуть, ми хочемо, як на Заході, і показують слуг. Да? Чи, наприклад, влада хоче їх взяти, що називається, в уздя, ну, от, і щоб повністю контролювати за будь-які рішення, які їм треба буде проголосувати за ці півроку, і вони намагаються їх тримати просто в такій напрузі. Ну, от, або, можливо, дійсно зараз настільки закипає, що цю кришку зриває просто. Можливо, цієї корупції так багато, що вони вже просто попадаються, і вони ведуть себе так фривольно настільки, що вони вже попадаються, вже і самі не знають, на чому ще попастися. Ну, от, через те, що дійсно для них закон був не писаний. От, але теж треба розуміти, що щоб ми не стали зараз теж заручниками гри, що, мовляв, слухайте, дивіться, 10 депутатів, такі корупціонери, а давайте розпустимо парламент.
І якщо зроблять, а це може бути один зі сценаріїв. І якщо розпустять парламент і на листопад зроблять вибори, то це буде крок А до роз'єднання країни в час війни, від чого виграє виключно Росія. Кожен український гетьман і кожен український Києво-Руський князь програвав тоді, коли роз'єднувався. А якщо ми зараз поділимося на 10 партій, це максимальне послаблення. А Б, це теж крок, типу, що той, хто володіє марафоном, виграє. Бо дивіться, марафон, як би його не критикували, це головне джерело інформації. Друге джерело за марафоном – це Росія. Чому Росія? Бо Телеграм, а Телеграм російський, і ми тут нічого не скажемо. Друге, що влада теж закривала очі, і канали самі там, хтось за гроші, хтось безкоштовно, хтось політично мотивований, перебили порядок денний українців росіянами. І якщо подивитися тексти Org.ua, то топові спікери на YouTube-каналах медійних, не всіх, але в багатьох і в більшості, це росіяни. І є типу українські канали, де 62% мовлять російські спікери. Кому це вигідно? Тому, хто йде балотуватись. Бо українці не були в ЗМІ, і ми бали росіян, а росіяни, як і пес-патрон, вони балотуватися не можуть. При всьому, якби їхніх рейтинги не були, але Фейгін, Латиніна там і інші ці всі друзі, типу, вони балотуються. Вони можуть когось підтримувати, там по кілька партій можуть підтримати лідери, але це для влади вигідно, а для Росії вигідно, що ніхто ж не проговорював антиросійські наративи воєнні. Ну, наприклад, чого українці так нічого в росіяни не забрали? Скільки мільярдів доларів російського капіталу лягло в бюджет? Півтора роки. Півтора роки зараз минає. Скільки? Де Дерипаска? Де Абрамович? Де решта російського топ-100 Форбса, який був тут? Ці всі гінери, там ці всі... Слухайте, мільярди доларів, електромережі, газ, хімія. Це вам просто нерухомість, мільярди доларів, телекомунікації. Все є... А в нас арешти 10 мільйонів гривень, 5, 80 мільйонів гривень. Глиняний завод цілий забрали. Вибачте мене, а що таке глиняний завод? Це наша глина, де зверху стоїть бетономішалка, яка її перемелує, типу, і вони забрали дуже багато. Та ви своє забрали. Ну, наказали руско, ще й боялися, що там 10 людей втратить роботу. Так ви візьміть, продайте його, і ці люди не втратять роботу. Але виходить так, що маючи російських спікерах на наших топових каналах, ми вберегли російський капітал в час війни. Тобто ми зберегли русню для того, щоб потім бігати по світу з протягнутою рукою і просити чешські гроші, польські гроші. Так з російські гроші мали воювати проти Росії. Але ми цього не зробили, бо хтось боявся політичної конкуренції, боявся інших лідерів думок, і вони просто засипали це російськими спікерами, типу ліберальними, типу опозиційними, якими вони взагалі не являються. І останнє, давайте чесно піднімемо питання, що ці ЗМІ дуже відомі, які, типу, запрошували Росію, вони їм платили. Вони їм платили половину гонорарів, який давав YouTube. Тоді питання, хто Росію фінансує? Тобто ми запросили росіян і ще й платили їм гроші? Ну, тоді я цього Микола, чесно не знаю. Там я чула, що є така практика, але от не можу. Питайте в Піанковського, за які гроші він живе, за які гроші 20 годин в добу він сидить в цих красивих наушниках і віщає. Знову ж таки, він генерал ФСБ, полковник ФСБ. Нам невідомо і, напевно, не цікаво, але ми точно знаємо, що це ФСБ. І як би він не казав, що Путін поганий, але він не призвів до того, що ми роздягнули тут Абрамовича. Абрамович, є така інформація, приїжджав зараз там, не буду казати, куди, на переговори. Так що виходить, в нього все ок? Не ок тільки в нас. В Херсонщині не ок, в Миколаївщині не ок. Я не скажу, куди. Микола, невже Абрамович в джиду приїжджав? Я не знаю. Мовчання. Микола, ми трошки просто відійшли від теми, так. Але ти сказав на початку, що ось ці всі скандали в провладній фракції, вони можуть призвести до появи наративів про необхідність виборів під час війни. Так. Але є також така думка, що, можливо, для Володимира Зеленського це був би шанс очистити Верховну Раду і набрати собі в команду людей, ну, більш чесних, принаймні з надією набрати більш чесних. Так, да, війна – це якраз таки момент, щоб підчистити команду, супер. Тільки єдине, що можна виграти вибори, але програти державу.
Ви розумієте, що не буде потім ради, в якій вони будуть засідати. Країни може не бути. Знову ж таки, якщо брати політичну логіку, то президенту вигідно йти самому з Верховною Радою на перевибори, і поки війна переобраться, так в нього супер шанс, типу, продовжити на 5 років. Чи втримається він від цього? Можливо, і ні. Чи є такий сценарій? Є, він на столі, його обговорюють. От так само, якщо вже дали, Ніколов писав в Фейсбуці, що дали на оцінку вартість бюлетені. Для чого? Вам зараз бюлетені треба купляти? Тут скандал іде, будувати музей чи не будувати, чи більше дронів купити. Ми зараз вирішили робити праздник демократії. Знову ж таки, якщо хочете говорити про демократію, то демократія починається з свободи слова, а не з єдиного марафону. Куди єдиний марафон? Я нещодавно, ти знаєш, я нещодавно, Микола, говорила з одним міністром. Не буду казати, з яким, він не має відношення до марафону, але він казав, що навіть в уряді, в колі міністрів було таке, ну, незадоволення від більш демократично спрямованих, так би мовити, міністрів. Так, до Олександра Ткаченка лунали такі закиди, що, мовляв, ну, Олександре, треба закінчувати з марафонами, тому що це не свобода слова, це не демократія, і це аж ніяк не пришвидшує перемогу України. Але очевидно, що там на Банковій і, можливо, якась частина уряду вважає інакше. Але дійсно, марафон – це не про демократію, і мені здається, в мене вже є сумніви, чи несе він в собі якусь інформаційну безпеку, цей марафон, з огляду на те, що є Телеграм, є інші джерела інформації, які ось не надто насправді і захищені. Якщо можна по цій темі, просто що, ну, в марафон ходить 7-8 депутатів і 2-3 міністра. От і все. Це, знову ж таки, навіть до самої фракції, це теж внутрішньо, де мінімум 2-3 десятка депутатів, які ображаються, що вони не мають права ходити в марафон. Чи є їм що сказати? Да, є, але їм не можна. А про інші фракції ми взагалі мовчимо. От. І ще одне, якщо вибори будуть проведені без участі військових, це буде нелегітимне представництво, бо найбільші герої сучасності – це військові. І оці люди якраз зараз герої і лідери думок. І це люди, які мають найбільший електоральний рейтинг і підтримку. Якщо ви без них проведете вибори, ця рада не проживе довше, ніж місяць і два після завершення війни. По одній простій причині – вона не буде репрезентативна. Ну, виходить так, що це буде не парламент, це просто буде назначенці військового часу. У Франко були такі парламенти, де Франко брав рукою, писав: хочу ось цього ректора, ось того спортсмена, ось того ще когось. Цих не хочу, бо вони мені не подобаються, бо вони несуть конкуренцію. То якщо ви проведете вибори без військових, а військові балотуватися не зможуть, бо вони тримають фронт, або навпаки, ви хочете сказати, кидайте фронт, ходіть до нас. Розумієте, це дуже дурна колотнеча, і вона є, вона обговорюється в кулуарах влади, на превеликий жаль, вона обговорюється серед політиків, чиновників, цинічно бігають, считають рейтинги, міряються постійно, заміряються постійно, перестворюють бренди партій, дехто вже навіть в Польщі відкрили ці бек-офіси партійні, ну, для того, щоб уже починати вибори в Варшаві. Ну є ж це, на жаль, коли люди дико націлені звільняти територію, допомагати військовим просто кожною копійкою, останньою копійкою. Та люди на донати кредитні гроші кидають. Кредитні гроші люди кидають, щоб зберегти країну. В той час, як хтось бігає з папкою вибори, як в той час, як хтось бігає з папкою корупція, в той час, як хтось бігає з папкою Монако, Мальдіви і решта. Чи як оця дівчина вчорашня з інстаграму, що вона втомилась від Фінляндії. Це Шотландії. Не просто Микола, це не просто дівчина. Це донька генерального прокурора Андрія Костіна, Анастасія. Вона пожалілася в мережі на життя в якійсь там Фінляндії, Шотландії. Вона буквально так сказала, дістала. Ну, вона сказала не дістала, вона використала матюк, я не буду зараз повторювати, але вона, ну, мається на увазі, дістала мене ця Шотландія, Фінляндія, ось це буквально. Я хочу додому в Монако, написала Анастасія і показала сумне селфі в інстаграмі. Я не бачила якоїсь реакції її батька Андрія Костіна, але я хочу сказати, що це не просто донька генерального прокурора. Вона ж в 2021 році працювала помічницею, коли ще Андрій Костін був слугою народу, його донька Анастасія працювала помічницею народного депутата від Слуги народу Андрія Задорожного. А в той час, як син Задорожного, Іван працював помічником Андрія Костіна. Вони просто обмінялися дітьми і влаштували дітей один до одного в помічники. От така історія. Ну, а зараз ця Анастасія десь в Фінляндії, Шотландії, як вона пише, і ця країна, чи дві країни, я не зрозуміла, її дістали, і вона хоче додому в Монако. Просто історія в тому, що частина людей хоче до себе додому в Херсон, в Авдіївку, в Луганськ, в
Крим, ось куди люди хочуть. І зараз історія про те, що не виборами чи корупцією треба займатися. Зараз вся мобілізація, як в перші дні, повинна бути проти ворога. Не дружба з Романом Абрамовичем, чи з російськими олігархами, чи з російськими п'янковськими шпіонами, які сюди затягнулися. Сьогодні задача звільняти державу. Бо якщо нас заморозять в цьому стані, через рік-два нас знищать. Нас знищать просто. Я розумію, що хтось буде на родині в Монако і в Шотландії, і Фінляндії, а ми ж з вами будемо тут. Ми нікуди тікати не будемо. Ми тут живемо і тут будемо жити. І наше завдання – знищити ворога до того, як він знищить нас. Все, і тут вибір чорно-білий, і воно по-іншому не буде. І просто якщо зараз не стресунути владу в цілому, не тільки Раду. Рада – це фасад. Це фасад того, що взагалі відбувається. Але це публічний фасад, а є ж не публічні, силові органи, суди. А що, суди поміняли? Ну цього взяли на десятці, а що ви думаєте? Його вертикаль не бере по три, по п'ять? Що ви думаєте? Він один там такий красивий чи розумний був. Але їх треба струсанути. Якщо це натяк заходу нам, в тому числі, то це добре, що, типу, друзі, подивіться, це все видно, ваші офшори видні, як ви кеш вивозите, видно, як ви по країні на криптокошельки гроші заливаєте, теж видно, все видно. І ви за це не думайте, що ви з цими грошима втічете. Ви все рівно це заплатите. Микола, дякую за розмову. Я вважаю, я лише підсумую, що тема Абрамовича і Джиди, або просто Абрамовича, не розкрита. Але я запам'ятала, і ми ще повернемося до цієї теми. Ми говорили передусім про внутрішню політику. Микола Давидюк, політолог, був на хвилях Радіо НВ. Далі у нас будуть новини, а згодом я повернуся до цього ефіру. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.